10 років на сторожі порядку. В Одеському відділенні Міжнародної поліцейської корпорації громадської безпеки відзвітували про досягнення минулого року. Забезпечення порядку на інфраструктурних об'єктах, патрулювання вулиць та парків, проведення профілактичних бесід у школах, відстоювання інтересів громадськості. Усе це робиться на громадських засадах. Крім того, у нас ми построїли в цьому році и в прошлом году, за последние два года, порядка 8 площадок для дрессировки выгула собак, чего ни в одном городе практически такого нет. У нас постоянно выходят на патрулирование в парке Горького и в Дюковском парке наши кинологи с собаками выходят на патрулирование, следят тоже за порядком. Сейчас такое время, вы знаете, очень сложно, поэтому у нас очень нуждаются, нас привлекают. Відділення Міжнародної поліцейської корпорації існують у 15 країнах світу. Основна мета – надати допомогу профільним службам щодо забезпечення безпеки у місті та області. До одеської організації входять понад 200 людей. Комісаріати є у кожному районі міста, а також у Білгороді-Дністровському, Роздільній і Болграді. До структури входять три служби – з охорони громадського порядку, безпеки дорожнього руху та кінологічна. Самое главное, это получается у нас сейчас направление на собак-поводырей. Вот, также сама охота уже как бы на базе в Одессе подготавливать их. Вот, направление еще у нас есть такое, значит, мы хотим осуществить наши планы по поводу зоопатруля. Вот, то есть, получается, патрули будут выезжать, это помогать зоозащитникам, будут помогать, где собак, допустим, обижают, где есть собаки бродячие, то есть небезопасные. Мы в основном ориентируемся на те просьбы и пожелания водителей, которые возникают во время движения по городу. Трафик в городе очень сложный, узкие дороги, и, естественно, есть потребность в улучшении дорожного движения. Мы обследуем перекрестки, обследуем участки дороги и, наблюдая за картиной ежедневно, двигаясь по каким-то маршрутам, мы вносим предложения в органы управления дорожным движением в городе. Крім досягнень, на засіданні штабу затвердили план робіт на Новий рік та основні напрями розвитку. Пріоритетні задачі – встановити тісні контакти з прикордонною службою та створити молодіжну структуру в корпорації. Наразі до організації вже приєдналися студенти Одеської юридичної академії, які пройшли складний відбір.